Вітаю вас, любі діти! Запрошую вас на заняття з флористики. Сьогодні я пропоную вам зробити дуже цікаву роботу. Ми навчимося виготовляти український віночок з живих квітів. Для цього нам потрібно буде технічні матеріали. Звісно ж, як завжди, ножиці і секатор, тейп-стрічка, флористичний дріт. І квітковий матеріал. Я для свого віночка підібрала різні квіти в жовто-оранжевій кольоровій гамі. Перш за все, нам треба виготовити каркас для нашого віночка. Ми беремо флористичний дріт. Якщо його замало по довжині, ми його подовжуємо. Скріпляємо між собою два дротики. З кожного кінця ми робимо петельку для того, щоб можна було закріпити потім стрічку наш віночок. Буде наша основа. Далі ми беремо і заплітаємо цю основу за допомогою тейп-стрічки живими квітами. У мене дуже багато різноманіття квітів сьогодні. Я підібрала квіти, які асоціюється у нас з українською стилістикою. Ми беремо сподобавшися нам квіти і починаємо їх закріпляти стрічкою до нашого каркасу. Спочатку я беру трави. Якщо стебла довгі, ми їх відрізаємо. Потім поступово додаємо квіти. Обов'язково треба слідкувати за тим, щоб тейп-стрічки не було дуже видно. Тому ми можемо закривати тейп-стрічку якимись маленькими травинками. Наприклад, так. Я віночок щільно закриваю квітами, а ви можете зробити його більш повітряним. Я дивлюся, у нас майже середина віночка. Посередині я хочу, щоб квітки були більші. І віночок був пишніший. Тому свої дві найбільші квітки я поставлю посередині.
що на вас закінчилася тейп-стрічка, можна взяти новий шматочок. І просто закріпити. Продовжуємо далі плетіння віночка. Зв'язково доплітаємо наш віночок до кінця. В кінці обов'язково замотуємо тейпом акуратно до самої петельки. Тепер згинаємо наш віночок по формі, вправляємо його. Ми можемо фіксувати просто проволочку, а можна сюди прив'язувати стрічки. Поправляємо всі квіти. Такий у нас вийшов гарний український віночок. Сподіваюся, ви теж навчилися робити такий. Бажаю вам вдалих робіт. До наступних зустрічей!